Hi guys, I'm happy to welcome you on an Apple Tree channel. Reading for fun. Welcome to our reading lesson today. Вітаю на уроці читання сьогодні. Працюємо з текстом на сторінках 132 та з післятекстовими завданнями на сторінці 133. Exercise 1. Listen and read. Прослухай та прочитай текст, переклади його. He was only wrong by two. Він помилився лише двічі. John was a football coach at a British university. John був футбольним тренером у британському університеті. He always tried to find good football players for his team. Він завжди намагався знаходити гарних гравців у футбол для своєї команди. John trained his players very well. John дуже гарно тренував своїх гравців. They were good at running, jumping, swimming, rowing and playing different games. Вони гарно виходили в біг, стрибки, плавання, гребля та різні інші ігри. They often took part in races and practically always won. Вони часто брали участь у перегонах і практично завжди перемагали. All John's players were tall, strong men, excellent sportsmen and just nice people. Усі гравці Джона були високі, сильні чоловіки, ідеальні спортсмени і просто гарні люди. They hardly ever gave him trouble and the university team was the best in the South and England. Вони майже ніколи не завдавали йому проблем і команда університету була найкращою на півдні Англії. Regular training, keeping to a diet and a lot of exercises were very important for the sportsmen. Регулярні тренування, дотримані дієти та багато вправ були важливими для спортсменів. They always followed the coach's advice and received good and excellent results in all home and international competitions and matches. Вони завжди слідували пораді тренера і отримували гарні і ідеальні результати у всіх домашніх та міжнародних змаганнях та матчах. They rarely lost a game or hardly ever ended matches in a draw. Вони рідко програвали гру або майже ніколи не завершали матчі в нічию. In fact, they practically always won. Насправді вони майже завжди перемагали. The only trouble with some of his football players was their poor knowledge of many school subjects because the sportsmen were often not good at math, English and etc. and it was not always easy for them to be good university students. Єдиною проблемою з деякими з його футболістів було те, що у них були дуже бідні маленькі знання з багатьох шкільних предметів, тому що спортсмени не завжди дуже гарно розуміють математику, англійську та інші предмети. І для них не є гарним та легким бути гарними студентами університету. One day the coach brought an excellent young football player to the professor of the university. Одного дня тренер відвів найкращого, ідеального молодого футболіста до професора університету. The professor had to ask the young player some questions. Професор мав запитати, поставити молодому гравцю деякі питання. The professor chose very easy questions, but the boy couldn't answer them. Професор обрав дуже легкі питання, але хлопець не міг на них відповісти. At last the professor asked, "Well, what's 5 times 7?" Насамкінець професор запитав, скільки буде 5 помножене на 7? The student thought for a long time and then answered, 36. Студент подумав довгий час і відповів, 36. The professor shook his head and looked at the coach. Професор похитав головою і поглянув на тренера. It is impossible, he said. Це неможливо, він сказав. I don't want to punish your team. Я не хочу карати вашу команду. I understand he can throw a ball very well, but he doesn't know mathematics at all. Я розумію, що він може кинути правильно, дуже гарно м'яч, але він не знає математики зовсім. He can't be a student. Він не може бути студентом. But the coach seriously asked, "Oh, please, sir, let him become a student. He was only wrong by two."
Потім тренер серйозно запитав, попросив: «О, будь ласка, сер, дозвольте йому бути студентом, стати студентом. Він же ж лише помилився на два». Отже, правильне навіть завдання, так, і назва нашого тексту. Він помилився лише на два. 5 помножене на 7 – 35, студент помилився, сказав 36. А тренер не розумніше, ніж студент, так? Тренер гадав, що 5 помножене на 7 – 34, тому і сказав професору: «Професор, він же ж помилився лише на 2». Тобто тренер також не володіє знаннями з математики. Vocabulary box. Давай з тобою розглянемо ще нові слова. A coach – тренер. Training – тренування. Excellent – ідеальний. Impossible – неможливо. To punish – карати. To receive – отримувати. To train – тренувати. To end in a draw – завершити в нічию. To give trouble – завдавати клопоти. Let's do exercise 2. Complete the sentences according to the text. Продовжи речення. John tried to find good football players for his team. John намагався знайти гарних футболістів для своєї команди. 2. John's football players were good at running, jumping, swimming, rowing and playing different games. Його футболісти, у них гарно виходило усі види спорту. 3. The players were tall, strong, excellent sportsmen and nice people. Гравці були сильними, високими, гарними спортсменами і гарними людьми. 4. The university team was the best in the south of England. Команда університетська була найкраща на півдні Англії. 5. The most important, things for the sportsmen were regular training, keeping to a diet and a lot of exercises. Важливими речами для спортсменів були тренування, дотримання дієти та виконання багатьох вправ. 6. The footballers really lost a game. Футболісти дуже часто програвали гру. 7. The only trouble with some players was the bad knowledge of many good subjects, of many school subjects. Єдина проблема була з цими футболістами, що вони дуже погано знали шкільну програму, шкільні предмети. Exercise 3. Answer the questions using the words and phrases from the new vocabulary. Дай відповіді на питання, використовуючи слова та вирази з нового vocabulary. Перше. Who trains sportsmen for international competitions? Хто тренує спортсменів для міжнародних змагань? A coach – тренер. Ось це слово – a coach. Друге. What do we call members of a football team? Як ми називаємо членів футбольної команди? Football players or footballers – футболісти. What do sportsmen do to keep fit and be in an excellent form? They train regularly. Train. How does the game end if the result is... It is a draw. Називається draw. Нічия. What can a coach say to his sportsman who hasn't trained for a long time? Що може сказати тренер своєму спортсмену, якщо той не тренувався довгий час? He can say that regular training is very important for the sportsman. Він може сказати, що регулярне тренування важливе для спортсмена. 6. What kind of student is a boy or a girl if he/she gets very good marks? Це, звичайно, excellent student. Відмінник. 7. If you were a teacher, would you use any punishment? No. I wouldn't use any punishment, of course. So, and the last exercise for retell the story as if you were the coach, the professor or a new football player. Перекажи історію від імені коуч-тренера, професора або нового футболіста. Okay, that's all for today. Our video lesson is over. Сьогодні ми завершуємо з тобою велику тему 3 про здоров'я та про спорт. Take care of yourself. Побачимося з тобою у наступному уроці, вже на наступній темі. Goodbye, see you next time.